Угу. Стаття 18. Який мінімальний термін зберігання? Добре, стаття 19. Угу. Стаття 20. Двадцять перша стаття. Добре, у мене все по цій темі. У когось є питання? Нема. Це ж було вже. Да. Так. Тепер перейдемо до РП ситуацій. Давайте. Добре. РП ситуації. Готові? Добре, представимо. Ви знаходитеся в ГУ і чуєте шум з кабінету. Ви заходите туди і бачите, як пан генерал одягнув свого полковника в неподобаючий наряд та і збиває його хлистом. Ваші дії. Добре, в когось є питання по цій темі? Прошу. А якщо вони перевірили ваше посвідчення, яке знаходиться завжди з вами? Якщо вони у вас забрали фрапс та рацію?
когось є ще питання? Добре. Питань нема. Добре, у вас буде перекинено в тему результати обзвони. Чекайте.